зараз на Херсонщині і лінія фронту тут тепер проходить по Дніпру. Частину позицій на правому березі зайняли прикордонники, на лівому – російські підрозділи. Ширина русла тут доволі велика, більше 5 кілометрів. Та для великих калібрів, починаючи від 120-мм мінометів, це не проблема, чим, власне, росіяни постійно і користуються. Тут саме загроза – це ДРГ. ДРГ, бо тому що погода зараз міняється, зараз в основному переважно йдуть тумани, а це як сама краща погода для ДРГ. Тумани, дощ, якби, і ночі вже темні, що не зрозуміло, чи може хто зайти, чи не може. Основне завдання зустріч противника з води, але є можливість висадки повітряного десанту. Тому все підготовлено під кругову оборону. Це називається з'єднувальний окоп. От. З фронту до тилу. Проход з наміром принести і кулемет, і озброєння. Якщо на той стороні не буде людей, люди повинні реагувати звідси на ту сторону. З точки зору ландшафту нам дуже гарно. Ви бачите, да, що вода відкрита, працюємо і все добре. От. Якщо підійдуть до лінії, то вже набагато тяжко. От. Якщо будуть використовувати гранати, то це дуже погано. Головна задача – не дати підійти до берега. Прослідковувалось на тому березі рух техніки. Рух техніки прослідковується доволі часто, але знову ж таки немає якогось конкретного місця, де вони зупиняються. Тому що вони постояли 5 хвилин, все, їх нема. А що саме бачили? Камази їхні, які заїжджали тентовані, у них, якщо на тому березі, у них там, як я зрозумів, є склад. Заїжджали туди Камази 4, вони вигружались і виїжджали. Тобто, якби... Наша артилерія куди насипає? Зараз значно більше наші насипають у зв'язку з тим, що вже весь берег наш, то зараз працюють по тому берегу. Така ямка, можна пройти, глянути. Були ми тут недовгий час, може десь тиждень, як ми сюди заїхали. Займалися облаштуванням позиції і в одну із ночей почався масовий обстріл. Спочатку зі ствольної артилерії, з мінометів, а потім вже на вінець вечора прилетіла ось така ось біда, яка зробила 4-метрову вирву. Ну, орієнтовно сказали нам люди, які це все обстежили, експерти, що це є С-300. По відчуттям техніки було дуже багато. Якщо так прокинути, да, коли ти йдеш, дивишся, скільки капонірів, то навряд чи ці капоніри рилися для того, щоб це була фальш-позиція. А капонірів тут під техніку ну, реально багато. Просто весь ліс усіяний ямами. Скільки приблизно тут росіян стояло, по-вашому? По моєму підрахунку навіть не рахував, але не менше 500. Враховуючи об'єми бази, які, на які вони розміщалися, може 500, а може й 1000, ну, в цьому районі. Тобто, ну, не 10-20 чоловік. Одразу зрозуміло, що не 10-20 чоловік. Стосовно цивільної техніки, да, бачите, там КамАЗ був, тут у нас одна четверочка, інша четверочка. В принципі, вони в цьому стані вже й були. Коли ми зайшли сюди і проводили обстеження їхніх позицій, то безпосередньо в кімнатах, де вони проживали, понаходили дуже багато вже готових посилок для відправки. Почали їх розбирати, що ж таке, куди, що як. Запчастини до авто. Тобто вони пересилали звідси крадені запчастини до автомобіля? Так, розбирали прямо на місці авто і пересилали запчастини. Стан залишених російських позицій тут на Херсонщині дозволяє приблизно уявити, як виглядав їхній відступ, чи швидше втеча, оскільки купа залишених особистих речей, продуктів, зброї свідчить про те, що навряд чи в них було достатньо часу для зборів. Ось ми зараз зайшли в один з будиночків, в яких вони проживали, і тут повний розгардіяж і бардак. Схоже, ті, хто тут мешкав, були змушені поспіхом тікати. Ось вам предмети екіпірування Другої армії світу. Не знаю, може це комусь так не пощастило, десь чи прильот був, чи пробито.
Але бачите, так? Да? Це, я так розумію, період ще Другої світової. Скоріше за все, достали зі складів їх і видали. Деякі екземпляри попадалися чуть-чуть в кращому вигляді. Це просто обтягнуті тканиною. Ну, то, мабуть, версія 2.0, як я кажу. А так воно ж кажуть. Як зробилося ще в 40-х-50-х годах, так на складах поклалося, так воно їм видавалося. Ну, я не знаю, як цьому можна воювати взагалі. Тут, судячи з стану цих будівель, артилерія наша відпрацювала дуже точно. Так, якщо взяти попередні будівлі, то відпрацювала просто на ура. Ну, якщо високоточна зброя, то щоб про що говорити? Вона дає свої результати. Тобто тут повністю був заселений російськими військовими, так? Так, тобто? Так. І за вашими підрахунками, це близько кілька сотень осіб піджило? Так, так. Ну і по кількості техніки, по кількості капонірів, відповідно, вони рилися для техніки. Можна судити, якщо там навіть їх 50 штук тут буде навколо, то це вже кількість. Це не для 10 осіб. Правобережжя Херсонщини звільнено. Як тут ці повідомлення сприйняли? Наш підрозділ базується в Скадовську. І ми чекаємо, коли ми туди зайдемо. У багатьох ще лишилися там сім. Я родом з Луганська. В мене дім в станиці Луганській. Його два рази забирали. У 2014 році забирали, шукали сім'ю, шукали мене там. От. Потім звільнили і знов забрали. Як я можу себе почувати? Друга зйомна квартира, але в Скадовську. Навіть фотографії сім'ї, все лишилося там. Як я можу себе почувати, які можуть бути наміри? Тільки цю гидоту душити, стріляти. Ну, про інше не буду, бо будете вирізати, що з ними робити.